Друге пленарне засідання п'ятої сесії Закарпатської обласної ради розпочалося із звіту очільника обласної ради Михайла Рівіса. Голова виокремив основні напрямки роботи в році, що минув, як виконавчого апарату, так і обласної ради в цілому. Можу з чистою совістю сказати, що об'єднання навколо не голови ради, а навколо суспільних питань відбулося, тому що майже 90 питань, які виносилися у сесійний зал, підтримувалися усіма фракціями, більшістю голосів у залі. Обласні обранці внесли зміни та доповнення до програми «Турбота», покликаної фінансово допомогти важкохворим закарпатцям. На кінець року на програму ще залишається 2,5 мільйони гривень. Тож депутати вирішили спростити процедуру надання допомоги. Зокрема, із переліку обов'язків вилучили звіт про використання наданих хворому коштів. На сьогодні пишеться заява на ім'я депутата Закарпатської обласної ради. Після цього депутат до цієї заяви додається ксерокопія паспорта, ідентифікаційного коду і виписка із банку про рахунок. Можна до цього долучити якусь медичну довідку або виписку з історії хвороби. На сьогодні на цій сесії було вилучено пункт про те, що за ці кошти потрібно звітуватися. Ми це зняли, отже депутат обласної ради має квоту до кінця року 40 тисяч гривень і він їх виділить тому, хто напише заяву на його ім'я і після його розгляду. Не менш важливим було питання перерозподілу коштів від перевиконання бюджету за поточний рік. А це, за словами головної обласної ради, близько 13 мільйонів гривень. Із затвердженням відповідних змін до рішення про обласний бюджет на 2016 рік депутати розподілили залишкові кошти на погашення заборгованості із заробітної плати освітянам та медикам краю. Звернулись обласні обранці до Верховної ради та Кабміну щодо внесення змін у проект бюджету України на 2017 рік, а саме в питанні фінансування профтехучилищ. Просимо передбачити у державному бюджеті фінансування профтехосвіти, оскільки планується знову профтехосвіту перевести на цілому вже повністю на обласний бюджет, і обласний бюджет буде досить складно звести. Не забули депутати й про намагання влади відмінити мораторій на вивіз лісу-кругляка за кордон. Проголосували та направили звернення до Верховної Ради, аби парламентарі не допустили відміни заборони на вивіз необробленої деревини.